режим, друзі, включений весь світ. Весь світ. Ну, попадаються. Слава Україні! Героям слава! Я бачу вас тут тризуб, наче. Ні. Воля. Ага. Ну, тризуб він теж. Ну, я бачу. Я ще такого не бачив. Це я вам точно кажу. Підписуйтесь на канал Нестор Воля. А? Підписуйтесь на канал Нестор Воля. Нестор? Воля. Нестор Воля. Запиши канал Нестор Воля. Сталін бандеровець. Перший бандеровець. Логічно. Ви блогер? Блогер. Нарешті я попав на блогера. А кого ви шукаєте? Нестор Воля. Нестор Воля. А кого ви шукаєте? А мені байдуже кого. Я хотів поговорити. Сергій Іванович. Потім Луганський, потім цей Безпалий. Безпалий. Потім з Харкова. Безпалий з Харкова. Карпов, Карпов. З Полтави. Полтави, так. Да. Ну, понятно, треба шукати і повезе вам. А ви який? Ну, я ніколи не з вами не зустрічався. У мене дуже небагато підписників в порівнянні з шанованими, вказаними вами так, блогерами. Ну, тоді я скажу, хто я. Кажіть. Да? Кажіть. Марік, вам не записує? А ви записуєте мене? Стрім. Стрім, так? Да? Ну, я вам скажу, хто я. Я живу в Німеччині. 24 роки. О, до вже срок. Так. Да. Приїхав сюди з Вінниці. Інженер-енергетик. Жидобендерівець. Ну ви ж на пенсії вже. Ну так. Да. Національність моя єврей. Я за рідну Україну. Ну, так що можете. Слава Україні, що як то кажуть. Слава Україні. Парохобот. Прохобот. Ну так мене називають. Голосував за Порошенка в 2014 році. А у вас є право голосу? Ну, якби не було, то не голосував би. Класно, ви молодець. Да. Голосував я, голосували мої сини, голосувала моя жінка. В Дюссельдорфі. В 2014 році в Боні. І ще тоді консулат був в Боні. А тепер голосував за Порошенка в Дюссельдорфі. Як це, ви що... сприймаєте дійсність сьогоднішню? Як ви її оцінюєте? Дуже погано. Чого? Я проти Зеленського. То це вибір українського народу. Я розумію. Я не маю права, ніякого права нав'язувати свої, так сказати, я розумію це. Але ж я голосував за Порошенка, я вважав, що тільки Порошенко може бути достойним президентом на сьогоднішній день. Відстоювати права України. Може, я помиляюсь. Слухайте, ну ви ж прихильник демократії. Звичайно. А. Я ненавидів Радянський Союз, я вважав і вважаю по сей час, що це фашистська була держава, не було там ніякої демократії, це тільки афіша була така. Слава Дву Ребету, молодець, це рідкість. Я прихильник демократії. Ви в курсі, що зараз Європарламент прийняв рішення стосовно засудження комунізму? На рівні. Да. Це от в 19 вересня. Я знаю, що Європарламент вирішив, що Радянський Союз разом з Германією розпочали Другу світову.
світову війну. Вибачте, я не завжди розмовляю я українською. Я нічого, добре, що розмовляєте, я спокійно да, відношусь. Для мене українська мова – це моя рідна мова, але ж 24 роки ви мене вибачте. Передають вам вітання. Вас зараз дивляться 230 людей і передають вам респект і вітання. Передайте цим людям. Я... Ви самі скажіть, вас дивляться, кажіть. Рідні українці, я вітаю вас теж. Я бажаю вам, щоб ви жили, щоб ви, ваші сім'ї, щоб ваші діти, внуки, ваші жили хоч би так, як живу я. А я живу, я щаслива людина. Я хочу вам щастя. Від всієї душі. Вінниця вас вітає. Дуже багато вам вітань. Зайдіть на канал Нестор Воля, почитайте чатик. Стріму вам реально передають. Я люблю вінничан. Я народився в Вінницькій області. Працював в Вінниці майже 30 років на електростанції Первомайська 2. Я прийшов туди помічником машиніста турбін, а закінчив свою роботу інженер-диспетчер. Виклади цього патріота, він краще. І я по цей день, у мене був день народження, і моя смена мене поздравила. І це для мене був найбільший подарунок. Зміна з Вінниці, Вінницька зміна привітала вас. Да. О, слухайте, приємно, коли так. Це не було для мене більшого подарунку, ніж цей. Так, це реально. Так що... Слухайте, давайте, якщо зв'язок не переривається, ще поговоримо, якщо не заперечуєте. Пожалуйста. Ну дивіться, у нас зараз буде дилема. Зараз демократичними методами приходять до влади люди, котрі роблять недемократичні зміни. Я знаю. І а мені... що робити патріотам в цій ситуації? Я думаю, що мені здається, саме страшне те, що ця влада йде на поводу у Путіна. Йому треба любими путями зробити на Україні громадянську війну. Да, ми це розуміємо. І це буде то, що 100 років назад була Українська Народна Республіка. Вона загинула благодаря цьому, що зробили там громадянську війну. І цього хоче зараз Путін. Ні в якому разі. Що касається демократії, ви знаєте, я не знаю. Щоб я знав, що підказати, я підказав би. У мене сестра живе в Вінниці. І ви знаєте, як мені боляче все те, що там робиться. Я вас попрошу, ви уж сильно дуже, хай у вас серце не болить. Я особисто я вірю в відроджену українську націю, і ви ж бачите, зараз українець це і армянин, і білорус, і руський, і єврей, і вони в себе ідентифікують, от як ви знаєте, українцями. Вибачте, що я вас перебиваю. Я не знав, наскільки я українець, поки не виїхав з України. У мене були дуже близькі люди. Ну, дід такий класно, да, друзі, класно нам попався, такий молодець. Транс Києва 5-10 гривень. Воля, навіщо? Та я не тролю, Трамп, що ти таке кажеш? Я не тролю, в чому я його тролив? Я його не тролив. В чому я тролив? Ні, не тролив. Вода там. А давайте я включу, може, Німеччину. Germany. Навіть він не знав, наскільки він українець, поки не переїхав. Да. І ви ж розумієте, друзі, це ж люди такого старшого віку,
котрих, ну як вам сказати, можна було б думати, що в них все зацементовано в голові, але ж бачите, тих щирих патріотів, котрі міняють в такому віці, друзі, котрі міняють в такому віці, іноді з'ясовують, вірніше, свої відношення. Це дуже важливо. Дуже важливо, що такі люди є. Ні, нема, друзі, вже по другому колу. О! Добрий вечір. Мені тільки що сказали з Америки, що бачив мене, і що він, що ви мене шукаєте. А воно перервалося. Ну, у вас є до мене якісь питання? Ні, я хотів, в принципі, передати вітання. Реально дуже людей вам вдячні за добрі слова. Ви знаєте, я такий радий, що я з вами зустрівся. Я моя жінка прийшла. Вона... Та ладно, ну не хочеш робити. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Люди вас послухали, і тут у нас, розумієте, у нас новини кожен день такі, котрі нас по голові так хоп і б'ють там. І коли ми зустрічаємо людей, котрі отак от щиро підтримують, і ще є такий момент, знаєте, декілька разів нам зустрічаються літні люди, вибачте, ну ви вже старше мене там, але котрі себе дуже чітко самоідентифікують вже в дорослому віці. Це ж не просто. Оця самоідентифікація, ну для вас, для єврея, наприклад, ви себе самоідентифікуєте як українці. Це ж не просто, це ви щось... Вас... Це все від серця. Я розумію. Мене ніхто не заставляє, повірте мені. У мене діло в тому, що так склалося моє життя, що у мене найкращі друзі були, знаєте хто? То не знаю, звідки. Українські націоналісти. Що, серйозно? А у вас, вибачте, у вас в оригіналі єврейське прізвище чи українське? А в оригіналі у мене українське. Ну, може, знаєте, вони там. Ні. Вони знали, хто я такий. Слухайте, ну це вигадана проблема. Цю проблему семітську, да? Прізвище, ну, як польське. Ну, добре, давайте, залишимо. Це були ті люди, котрі могли мені сказати все те, що в них на душі, я їм міг розказати те, що в мене на душі. Так часто. І вони знали, що я не піду сексотити. А це в яких руках було, вибачте? Ну, при радянській владі. А, це у вас були спілкування вже при радянщині? О, слухайте. Звісно. Ви бандерівець такий, знаєте. Завзятий такий. Коли він мені сказав, Марко, я в партію поступив би тільки з однією ціллю, щоб розлагати її ізнутри. Вони знали, з ким вони спілкуються, і я знав, з ким я спілкуюсь. Ми могли говорити про все. І тому я себе завжди відчув. Я націоналіст, єврейський націоналіст. Ну, сіоніст. Ні. Я люблю свою націю. Я горжусь тими людьми, хто піднімав мою націю. Я ненавижу тих, типу Якова Свердлова. Оля, запитай, як вони перемагають вату та звертають їх на добрий шлях, які можуть бути успішними. Да, я розумію, про що ви кажете. Ви розумієте мене. Да, я переважаю всіх націоналістів України, які боролися за свободу своєї України. І я вам скажу, я не рисовка. Та я розумію, але вже вам не треба рисуватися, навіщо ви... Да. Для мене Україна – це моя батьківщина, прежде всього.
І всі висновки з цього. І дуже прикро, що щоб дуже багато та, людей... євреї є такі, що нам соромно за них. Давайте, знаєте, оце питання, воно таке, не всі ні, його не зрозуміють так, як треба. Да? Да, не всі я зрозумію, я виріс в Києві на Подолі, да? Я от з тих українців, котрі народилися, там хтось заплакав. Але в мене племінник єврей, наприклад. То, але це таке питання, знаєте, не всі його зрозуміють так, як треба. Це скользкий вопрос, і ми його не будемо говорити. Є питання одне. Да. Що ви, да. Чи знаєте ви такого націоналіста, як Лев Ребет? Це був компаньйон Бендери. До речі, це друга людина, і його вбили, Сташевський його вбив раніше, ніж Бандеру. Ну, ладно, це я хотів спитати, це я просто хотів спитати. Точніше, люди питають в чатику. Ні, не знав. Що не знав, то не знав. Ну, я це уточнюю. Мені страшно за те, що може бути, коли я... цей Зеленський піде не по тому. А він іде не в тому напрямку. Один з моїх стрімів був на тему, я спробував знайти контакт з Дніпровським Ребе і з Київським Ребе. Хотів поговорити, мене дуже тривожить оце передчуття Хмельниччини, розумієте? Тому що від того, що Зеленський такий недолугий, і відноситься до єврейського народу. Я бачу дуже велику загрозу, коли маятник піде в іншу сторону, і у дурних багатьох людей з'явиться думка звинувачувати в цьому євреїв. Мене це дуже, як націоналіста українського. Ми з першого дня про це думаємо. З першого дня, тому що це щось страшне. Це щось страшне. Так. Питають, задають вам питання. Ну, пошукаємо ще, да, друзі? Як? Скажіть, шукати чи не шукати? В вільному доступі. Да, добрий вечір ще раз. Добрий вечір. Втретє. Скажи, ми вже підписалися на ваш канал. Дякую за підписку. Я майже кожен вечір виходжу у 22 годині. Я дуже часто... 22 година, вибачте, 22 година по київському часу. Києвому, да. Так. Я веду стріми з акцій, котрі бувають в Києві. Подивіться, канал там цікаві іноді є. Я підписався не для того, щоб він був, я буду дивитися. Слухайте, а ви ще... Там, вибачте. Там... Та що ж таке? Та жаль. Хтось не те нажав. Так, друзі, топ 100 блогерів. Усі топ 100 блогерів. То я у вас це випрашував. Вже повинні були по 5 разів отлайкосити. О, знову добрий вечір. Да, здравствуйте ще раз. Щось вибиває. Ну, це ж чат-рулетка, знаєте, тут воно так. Я знаю, це, як каже... Пан Гриша, що майор виключає. Так, да, буває. Сергій Іванович. Цікаві бесіди і виключають. У мене там питали, чи я був в Вінниці і бачив, як Вінниця змінилася. Я в Вінниці був дуже давно, але ж я знаю, бачу, як все помінялося в кращу сторону. Я всім німцям... От горе. Друзі, буду закінчувати. Не хочу, чесно вам скажу, інший настрій, котрий був після спілкування зі справжнім патріотом України.
із Німеччини і в Вінниці. Дякую, шановний пану. Забув спитати, як вас зовуть. І ваша дружина, дякую, що ви зустрілися нам. Слава Україні, друзі. І будемо закінчувати. На цій мінорній ноті не будемо міняти настрій. І правила.走进你的梦，让你快乐。开吧开吧，让你娇艳的盛开在春天里。无声的风，无声的雨，无声的岁月，怎么找也找不到你。дякую, друзі, дякую всім, що були. Дякую за донат на Київстар, дякую Трамп за цікаві пропозиції, цікаві питання. Дякую шановному пану з Німеччини за зустріч. Приємно була, звичайно, приємна була зустріч. Друзі, підписуйтесь на канал Нестор Воля. На резервний канал Нестор Воля 2. А голосуйте. Заголосуйте за блогерів України. Це важливо. Якщо все буде нормально, завтра буде стрім о 22 годині.想起了你如此遥远，想起了你如此美丽，想起